Вітаю! Мене звати Валентина Пилипчак, я лікар-дерматолог-косметолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за шкірою в холодні періоди року. Процедури в зимній або в холодні періоди року можуть бути максимально агресивними і максимально травматичними. Чому? Ми маємо знижену сонячну активність. І SPF-фактори, які ми використовуємо після процедури, можуть бути мінімальними, мінімально забивати наші пори, мінімально висушувати нашу шкіру. Ми в холодні періоди року можемо робити такі процедури, як пілінги, всі абсолютно види, від поверхневих до серединних пілінгів, лазерні шліфовки шкіри. Ми можемо робити мікродермобразії, це глибоке очищення шкіри. Ми можемо робити максимальну кількість ін'єкційних процедур, тому що коли ми робимо всі ці процедури, ми дуже травмуємо шкіру. Ми можемо отримати пігментні плями, які проявляються, коли в нас період підвищеної сонячної активності навесні або, звісно, влітку. Всі ці процедури дають змогу відновити шкіру після літа, після того, як вона була зневоднена, після того, як вона була висушена, так скажемо, зверху, після того, як вона була під дією сонця і виробила багато кількість мелатоніну, який не дуже корисний для нашої шкіри в високих концентраціях. Ми всі ці проблеми вирішуємо восени. Також восени ін'єкціями ми працюємо з відновленням балансу, відновленням тонусу, відновленням пружності шкіри. Омолоджувальні всі процедури ми також можемо робити в осені, взимку. Взимку ви можете не відмовляти собі в будь-яких процедурах, якщо у вас нема протипоказань до них, таких як лактація, вагітність, онкологічні захворювання, дерматологічні захворювання шкіри або якісь алергічні реакції на компоненти, які будуть використовуватися, ну, наприклад, в пілінгах або в ін'єкційних методиках. Коли знижається сонячна активність, це десь в жовтні, середина жовтня. Я зазвичай пропоную активні пілінги з листопада, тому що тоді я вже впевнена, що мої пацієнти будуть виконувати всі рекомендації і ми не будемо зазнавати проблем з цими процедурами. Тому що якщо ми будемо використовувати пілінги, які призначені для використання взимку, ми будемо використовувати їх літом, ми можемо отримати не дуже бажані ефекти, такі як, знову ж таки, пігментні плями або алергічні реакції. Якщо ми кажемо про суху зневоднену шкіру, перш за все ми маємо робити зволожуючі процедури. Біоревіталізація, мезотерапія, тобто це ін'єкційні методи. Це не буде шкідливо, це буде тільки на користь нашій шкірі, тому що вже через декілька днів після процедури, після однієї першої процедури, ви будете мати вже більш зволожену шкіру і вам буде вже комфортніше, і ви будете хотіти, щоб пройшло швидше 14 днів, і ви прийшли на другу процедуру, тому що ефект вам буде дуже-дуже подобатися. Навіть не дивлячись на те, що були проколи шкіри, і це травматична процедура. При сухій шкірі обличчя також ми можемо використовувати пілінги, наприклад, з молочною кислотою, яка направлена на те, щоб зволожувати і включати процеси саме зволоження в шкірі. Суха чутлива шкіра взимку – це одна з перших проблем, і навіть якщо зазвичай у вас жирна комбінована шкіра, взимку вона може стати сухою і чутливою. Тому що в нас, як правило, не дуже якісне зволоження взимку, якщо ми не підібрали ще собі адекватний догляд, який буде працювати на всіх рівнях. Тобто, перед зимою дуже важливо зробити ревізію свого домашнього догляду за шкірою, проконсультуватися з косметологом, з лікарем, до якого ви звертаєтеся зазвичай, підібрати або замінити компоненти, які не дуже підходять. Наприклад, дуже для жирної та комбінованої шкіри. Зазвичай влітку ми використовуємо флюїдні або гелеві навіть основи для зволоження, тобто дуже-дуже легкі креми або гелі. Взимку це не можна використовувати, тому що в гелі основа є вода, вона розширюється,
в нашій шкірі, коли ми її наносимо, тому що вода замерзає на морозі, да? І вона травмує нашу шкіру не навіть стільки ззовні, оскільки всередині. Тим самим викликає дуже швидке зневоднення. Тому ми маємо замінити легкі креми влітку для жирної комбінованої шкіри на щільні креми взимку. Для сухої зневодненої шкіри теж все те ж саме. Лікар має подивитися на все, що у вас є, додати щось, що треба, або якісь сиворотки, або якісь, може, маски, або замінити крем, або навіть замінити очищення шкіри перед зимою. У вас має бути правильна, збалансована лінія догляду за шкірою. Але я мушу звернути вашу увагу на те, що якщо температура зовні дуже сильно опускається, ви виходите на вулицю, зазвичай не вистачає сироватки і крему звичайного, треба використовувати дуже щільні креми, які так і називаються cold крем. Вони на масляній основі і вони створюють таку ніби плівку, не дають холоду негативно повпливати на відкриті ділянки шкіри. Так, поперш за все, SPF. SPF – це сонцезахисний засіб, який використовується в кремах для того, щоб захищати нашу шкіру від сонячного випромінення. Він додається зараз майже у всі денні крема. Влітку він 50+, взимку це може бути від 15. Його використовують креми з SPF, тому що не всі все ж таки мають його, важливо використовувати протягом всього року. Тому що, незважаючи на те, що сонячна активність взимку, вона нижча, це не захищає нашу шкіру від вироблення мелатоніну як реакція на сонце. А вироблення мелатоніну призводить до небажаних наслідків зі сторони нашої шкіри, таких як меланоми, ріст родинок та врешті-решт може призвести до раку шкіри. Консультацію у лікаря я все ж таки рекомендую зробити. Але якщо ви хочете вже це зробити самостійно, я рекомендую звертати увагу на склад кожного з продуктів. Тобто тут треба сісти і просто по складу слово за словом перевести і розібрати, що на що впливає і на що воно там є. Тому що спеціаліст вже знає, він може прогнозувати дію доглядів, які він вам пропонує. Тобто, якщо він вам пропонує крем, він, в принципі, очікує якийсь результат, він вам може розказати, що там через 2 тижні ви відчуєте те-та-те, через 3 тижні ви відчуєте те-та-те. Якщо ви робите це самостійно, це буде шлях методом проб та помилок. Ви маєте звертати увагу на те, щоб було не дуже багато консервантів, щоб силікони, які використовуються в косметиці, не мали щільні основи. Це ви вже, якщо вирішили робити самі, ви маєте вже вникнути і вглибитися в цю тему і вивчити, які корисні, які ні. Ви маєте звертати увагу, щоб на інструкції до препарату було чітко прописано, для якого типу шкіри, на яку проблему діє даний засіб, для якого діапазону віку він предназначений, тобто, наприклад, там з 25 до 30, або 30+, або 45+. Ви маєте звертати увагу на прогнозовану дію, але простіше за всього звернутися до лікаря, який вам зможе запропонувати 3-4-5 лінійок догляду, і ви зможете обрати той, яким вам підійде по вашим якимось внутрішнім відчуттям. Лікар зможе обґрунтувати кожну позицію, яку він вам пропонує. Чому саме це і як воно буде взаємодіяти один з одним, тому що взаємодія препаратів – це теж дуже-дуже важливо. На цьому в мене все. З вами була Валентина Пилипчак. До нових зустрічей!